Ситник анонсував новий підрозділ НАБУ. У Національному антикорупційному бюро України створюють окремий підрозділ з розслідування правопорушень в Міністерстві оборони. Про це заявив глава відомства Артем Ситник, передає Уніан. За словами директора НАБУ, Міноборони отримує найбільший бюджет у державі, і тому без нашої уваги там не обійдеться. Зараз НАБУ вже відібрало команду для розслідувань корупційних злочинів в оборонному відомстві. Він додав, що детективи вже проводять розслідування щодо службовців Міноборони, крім заступника міністра та інших вищих посадових осіб. Станом на кінець вересня загальна кількість кримінальних проваджень, в яких детективи НАБУ здійснюють досудове розслідування, становила 410. Нагадаємо, 11 жовтня детективи НАБУ і САП затримали заступника міністра оборони України Ігоря Павловського і директора Департаменту державних закупівель та постачання матеріальних ресурсів міністерства Володимира Гулевича. Їх підозрюють в причетності до корупційної схеми щодо розтрати державних коштів в сумі понад 149 мільйонів гривень при закупівлі палива для Міністерства оборони України. В рамках цієї справи НАБУ вже затримало 4 осіб. За матеріалами сайту news.gr.com.